Маленьке село на Київщині сколихнула трагедія. В ніч на 28 червня звідси з села Калинівка викрали двох братів Мосейчуків. На лаві підсудних бійці 155-ї механізованої бригади. А родина комбрига цієї бригади жила отут. Вони жили в будинку прямо за моєю спиною. Місцеві жителі вважають, що комбриг бригади Станіслав Лучанов може бути причетним до цієї справи. Добрий день. Добрий день. Ми журналісти з громадського. Ми хочемо розібратися, що сталося. Починалося з чого? Що вони, оцей Лучанов, підійшов до хлопчика одного, на мотоциклі він їхав, він його спинив і сказав, що передай своїй братві, ну він там матюками говорив, що і мені треба поговорити. Так же ж він поговорив, сказав? Так, Да. зустріться з ними, собирай свою братву. Собирай свою братву. Бо ви вже мені надоїли, ви гаркотите мотоциклами, будете мені дітей і вам буде капець. Трохи треба вас остепенити, якось так. Ну там воно трошки з матюками було. Да. Лучанов. Ця людина на мотоциклі, це була дитина чи дитина? Дитина неповнолітня, це був хлопець. Неповнолітній хлопець. Потім Ну, діти собі по селі просто, у нас там стадіон рядом, вони собі тут їздять. Стадіон, Ну, да, вони крім села тут ніде наче не їздять, а вони живуть просто це все рядом. Їх це напрягало весь Основне те, час. що діти нічого поганого не робили. Особливо ці хлопці. Від них ніхто не почув матюк. Вони нікого в совхозі не вдарили, скільки прожили. Вони нікого не обізвали, вони нікому нічого поганого не зробили. А що йому помішали? Це 26 числа, десь після першої години, зайшли двоє в чорній формі, ну так як просто футболка і штани, без ніяких знаків, один був із зброєю. Вони не представилися і почали розпитувати, де знайти Вадима Корчевського. Я їм кажу, ви по якому поводу взагалі, хто ви такі? Ми військові, якщо ви нам дасте інформацію, ми підійдемо в машину, покажемо вам посвідчення і розрішення на зброю. А я кажу, якщо чесно, ви мені схожі на бандюків, а не на військовий, ВСП. А він, та ні, типа. А другий потім каже, покажи список, бо ми шукаємо не тільки Корчевського Вадима. Я подивилася на список, він показав в смс-ки просто. Був просто зверху номер, ніяк не підписаний, зрозуміло, що я його не запам'ятаю. Я прочитала і кажу, а ви взагалі розумієте, що тут є в списку неповнолітня дитина? Ні, не моя. А він і каже, так не з повнолітньою поговоримо по-другому. Ви взагалі не маєте ніяке право, кажу, ні з ким говорити. На це якісь служби, якщо хтось щось зробив. Ви ж неофіційно, у вас немає ніякого права. Якщо ви нам покажете, де хто живе, ми вам пред'явимо розрішення на зброю і документи, хто ми такі. А я кажу, ні, я нічого показувати вам не буду. Куди приїхали, туди і їдьте. Ми зараз подумаємо в машині, що із цим робити. І вони вийшли. І тоді виходить ввечері, вони вже сюди приїхали. Так. На другий день. 27-го на 28-го. На другий день. Вночі Вони тут були це все було. 26-го. Да. Вони ще покаталися туди-сюди, нікого з людей щось не було по дорогах, якраз затиш'я таке було. І вони й поїхали. а хто дрон пускав? Сказали Ми не знаємо. пустити. А дрон літав у нас. Перед цим Літав. літав. Оце тут він Отут. літав, оце тут. 8 годин вечора, тому що... Наче оце цей видивлявся, де і що. Там все було, візде, да. якщо можна, якщо вони таке планували, що там зробити. А потім 27 на 28 це вони почули, я лічно почула цей постріл через вікно, 2 було постріла. І почало там шум такий був, крики наче шум. І воно все швидко кінчилося. Оце, що я чула. І тоді ми узнали, що пропали наші хлопці. Пропали наші. То яке ж ви маєте право слово, чи що ці діти зробили? Скажіть нам. Ви ж росли з нами, ви ж були тут. Мені, я казала, якби дали пістолет, я б його сама дитину вбила, що це так. А що? За що ці діти? Що ті діти зробили? Мама така, зашкодиться на ту матір з таку страху. Ой. Ось даний телевізор, ось серверна тут стояла. Серверно тут було викрадено. Так як говорять односельчани, що вони їх забрали, зв'язали.
накинули на обличчя балаклави і по різним машинам їх порозвозили в різні сторони. Угу. А оце, типу, один з тих мотоциклів, через який міг статися конфлікт. Мабуть, ні. А Тому це ваш що він, мотоцикл? Брату військовослужбовця. Максим. Так. А можете розказати ще про списки оці? Були якісь списки надані цим невідомим людям, що люди катаються на мотоциклах, заважають їм проживати. У них були списки, вони їздили, шукали навіть неповнолітніх хлопців. І з кожним сказали, кого знайдуть, а будуть по-своєму, з кожним будуть по-різному говорити. З кимось жорстче, з кимось легше. В цих списках було 5 людей, так? І були в списках ви, а не брати, правда? Був в списку я був, 2 неповнолітніх, і ще, мабуть, було 7 чоловік десь так, яких вони розшукували. Був я в списку, але чому навіть я, і коли я проживаю вже понад 3 роки в селищі Рокитному, тому я не знаю, звідки в них інформація щодо мене, щодо всіх односельчан, хлопців, які... А от в ці дні, коли з ними зв'язок зник, то ви їм дзвонили, так? Коли ми з ним хотів зв'язатися з одним, з другим братом, на зв'язок жоден брат не виходив. Угу. Ну, ви приїхали сюди, тут їх не знайшли, так? Приїхав Відповідно, вдома. сюди, тут їх не знайшов. Так. Потім вам поліція розповіла, що їх викрали, так? Так. Сказали, що їх викрадено було. Угу. Групою з 7 осіб. Які є бійцями 155-ї Які є бригади. бійцями, так. Усі вони. Так. І вони цю вказівку виконували своїм командиром, який він обіцяв їм за викрадення цих хлопців даних відправити їх у відпустку на 10 чи 14 днів. Да. То вони за відпустку вкрали людей? За відпустку вкрали людей, так. Угу. Як вони знаходилися в СЗЧ, тому їм командир пообіцяв таку. Угу. Лучанов сказав цим бійцям, що Роман і Максим нібито бійці у СЗЧ. Так. Їх треба повернути на службу і за Так, це ви так, підете так, відпустку. Але це не відповідає А дійсності. це не відповідає дійсності, так як наш батько загинув на війні з перших днів. Один брат служив у Національній гвардії України, теж з перших днів захищав Україну. Максим І служив ми у були якоби по батькові списані. Що хочуть рідні отримати за фактом цього розслідування? Ми хочемо з'ясувати, по якій причині, чому були викрадені мої брати. Хочеться знайти і наказати цих зловмисників, які зробили таку подію. Угу. Вам зараз відомо, де брати, що з ними? На жаль, нічого не відомо, поліція нічого не надає, ніякої інформації, тому Ви на суд не ходили? іде розслідування, ні. Ну він мені як брат був, цей кум. Його діти, оцей Максим, Рома, з моїми вони разом росли. Да, і я в його хрестив оцього Максима. Я кажу, кум, я з тобою піду. Він казав, пішли повоюємо. Кажу, пішли. І ми разом поїхали. Да. Іду по Куп'янську, а він стоїть з автоматом, каже, кум, а що ти йдеш, не здоровкаєшся? А я на його так гляну, кажу, ой, кум, ну вас нафіг з вашою війною, як там в той Кліщівці не остався. А він розказав історію, як він парня одного
пораненого закопав з Кліщівки, там 5 кілометрів, ну, десь до Бахмута. І оце Пішки вниз. він на собі виніс, да, він ще казав, що його чи не наказали, що він покинув позицію, це можна не цього. Да. Ну, він спас людині цього життя, розказував він. Да. Максим. Максим, він перші дні був в обороні, в обороні Києва, він під Броварами там палив техніку кацапську, як вони йшли до Києва. Оце він там був перший. Мосійчук ще гордився, каже, о, це наша гордість, а він там 2 танка підбив гранатометом. Він гранатометчик був, Максим цей. Да. І така гордість, син, да. І він це так, ми гордились тоді. А загинув це вже потім, як нас вивели з Бахмута в Куп'янськ. Ми там в Куп'янську були 2 неділі, а потім нас перевели за Куп'янськ туди Дворічанський заповідник. Ми там були в тому заповіднику. Ну і вони наїхали, коротше, на міни і підірвалися. І так, Їхали на машині, так? на машині їхали, вони на позицію доски везли. Там 2 парня сиділо на досках, пікап їхав. А 4 їх сиділо в кабіні, то ті, що на досках сиділи, їх викинуло, вони живі залишились. А ті 4 погибли, там 4 парня наших залишились там. Ну, потім я приїхав, я командира свого попросив, кажу, це мій кум, хлопці знали, що це мій кум. Кажу, мій кум, я не можу не бути там. І я приїхав, і ми тут його поховали. Скільки Максим воював? Максим, він воював до останнього, поки його не списали по смерті батька. Да. Тобто теж 1,5 року десь, так? Більше, він більше. То 2,5 навіть, так, виходить? Я не можу, я так не оставлю оце, щоб батько погиб. Вони настільки батька любили, я вам передати не можу. А батько їх я не можу. Це таке. Вони цей стрес перенесли, а тут ще таке, це взагалі капець, якийсь. Прошу вас, ви розберіться з цим ділом, дайте огласку, бо мені стидно буде перед його батьком усю, так, і перед цими хлопцями, що ОСБ-28 хлопці, хто мене там, мене знають там хлопці. О. Я, хлопці, все зроблю, щоб по справедливості це зробили все. Розібралися, це діло завершили, щоб точку поставити на цій скелі. Ось таке. От Рома, він наскільки є добрим. Він, ви знаєте, Максим навіть не такий, як Рома. Рома, він як тітя Надя, він собачка, це він над собачкою буде труситися, над котиком буде труситися. Максим, він теж це все любить, але от Рома, він більш такий, це ж не горе в одній сім'ї, а горе на все село. Тобто ми не знаємо, де хлопці, ми не знаємо, що з ними, ми не знаємо, ми тільки, як то кажуть, язиками плещемо, а сім'ї щось допомогти ми не можемо. Ми боїмося щось сказати, ми боїмося десь піти проти когось. Ну давайте будемо далі боятися. У мене дитині 12 років, у мене племянниці 14 років. Тут хлопців дуже багато. Якщо викрали раз, будуть викрадати остальних, а потім з дівчатами те саме будуть робити. Дійсно, наша нам та Росія, як нас ворог в селі, сіло, просто засіло і тепер тупо налякало. Не тільки ж наше село, все одно ж район весь також ж боїться. Тому що хтось не понравиться йому на дорозі, він там з сусіднього села це зробить. Хлопці дружні були, усі з села, усю молодь і дружили. І ми так якось старші, з конфліктами ніяких не було, Ніколи в житті нічого. поганого слова не чули від дитини. Другий жив окремо від мами, кожнюсінький день прибіжить і спитає, як ти, мамо. Не було такого дня, щоб він не прибіг.
Не знаю, що вони могли поганого кому зробити. Щоб таке зробити, це Саме основне, що воно не пройшло, це все ми даром. мислимо. Бо це буде Так, вже не доведи, Господи, все. щоб це вже воно. Слишком. Та це вже приділ, просто приділ. Та просто в голові не вкладається. Як же, да, і в нас ще ж діти, ми боїмося тепер. У нас ще ж є Під час діти. війни таке робиться. То що одного чекати, як свої такі. Моя 17-річна дитина була. І мій був теж. в списку теж. Всі Всі діти в списку. Сьогодні вони їх забрали, Що, да, що нам завтра, тепер завтра робити? наступні день, ото будуть, як чи вони як? приїжджали, щоб Всі. вони їх знайшли усіх. Да. Що б було? От що б було? От я не розумію. Вони Наталя. частенько собі тут збиралися, а щоб вони дійсно тут були, А щоб щоб було. усі ще Це були, всі хлопці, да. ходять до них. І в той вечір, щоб прийшли усі хлопці, і малолітні діти були, і всі. Щоб вони захватили б усіх. Боже, це я навіть думати за це не хочу. Це ж не один, не два, якщо Да. їх було гурт, то це ж понятно, що вони щось планували. Ну, спланували, як їх було 7 чоловік, то вони ж не на двох приїхали Да. 7 чоловік. Вони Ну, думали, да, що вони тут ж- сидять. Оце причина така, навести порядок, щоб була тишина. Поставити село на коліна. Бо він Все. вище стоїть. Да. Дає, і ті люди фактично думають, що все ж таки та інформація, яка відбувалася, не інформація, а сама подія щодо судових засідань, вона фактично була прихована. Тобто ніде в реєстрах ми не бачили, що можливі судові засідання будуть. Можете надати коментар, хто вам надав вказівку вбивати цивільних? Почекайте, ви не тут саме. Не надаєте коментар? Ви Хто ви розуміли? такі? Хто ви такі? Ви розуміли, що ви як військовослужбовець лишаєте життя цивільних? Ви хто такий? Ну, це саме. Не заважайте мені робити мій обов'язок. Так. У вас обов'язок захищати, Ну, мій обов'язок захищати. а мій обов'язок таких, вибачте, гандонів А ви знаєте, ви там опубліковувати. були? Я? Ви не були. Я знаю, що він... Вирок буде суду, буде вирок суду, визнають особу винною, тоді будете обзиватися. Тому що тим, кого ви назвали, я вас зараз назву. Є слідство, пройде слідство, будуть докази. Ви почули хоч один доказ в суді? Не почули. 2 дні розслідується. Ви як би завжди довіряєте правоохоронним органам, що не завжди ловлять тих, хто вчинив злочин. Не завжди довіряєте. Я довіряю його словам. А ми от словам, як би те саме, наша задача, там, нам попередили про нерозголошення таємниці досудового розслідування. Ви почули, що людина працює з слідством? Тому поки що зупиніться, буде час, пройде розслідування, будуть докази, будуть обставини, ми вам повідомимо. А з наскоку, ну я вважаю, що це неправильно. Я роблю свою роботу, я хочу її робити добре, я хочу все-таки закон. За першим судовим засіданням було обрано 7. Сьогодні, 11.06, було обрано запобіжний захист саме 8 підозрюваному, саме за те інформацією, яка є доступна для нас. Це був запобіжний захід на 60 діб із підозрою на вбивство 2 цивільних. Деякі військовослужбовці, яким попередньо брали запобіжний захід, вони деякі говорили, що прямо в судовому засіданні зазначали, що вони виконували наказ командування. Зрозуміло, що знову ж фамілії не називали. Але я думаю, щоб 7 осіб, військовослужбовців, які дислокуються в іншій області, взагалі далеко від нашої територіальної громади, взяли 3 автомобілі, залишили військові частини зі зброєю, приїхали в іншу область, взагалі, перебуваючи декілька днів самостійно. Так не буває. На жаль, так не буває. Тому зрозуміло, що, на мою думку, діяли за чиєюсь вказівкою. Але я думаю, що слідство пізніше покаже. Але серед затриманих є головний сержант бригади. Так, є, і він фактично був відмічений як організатор, який керував цими хлопцями. Тому... Не повинно закритися, це не повинно Не таке. повинно, да.
Треба, щоб воно продовжувалося. Нам хватить війни, а це внутрішня війна, бійся внутрішній гнит оцих ще Хлопці бійся. наші пропадають безвісті, та ще щоб і Бо так вони безвісті жирували, вони не пропадають. знали, як жирувати. Евакуатори в 2 етажа, машини які хочеш. Квадроцикли. Зразу було ясно, що тоді треба було касатися, тому що такої біди не було. Хлібину запише, а це багачі поставали, нікого над головою. Прийде чистить в очі, щоб записатися. Зараз десь. 2 неділі назад на Мустангі сюди приїхала ця дружина. Та я не втілюся, як вони гелікоптера тут посадять скоро, це прямо на голови. Ні, просто вони думали, що вони А дрони запускають і наблюдають по Дронами вони дворах, гуляються, це що не не можна в іграшки, літньому душі розумієте? покупатися Воєнний нічого. час це іграшки. Ми хочемо, щоб це все вийшло дійсно на вищий рівень, і щоб вони з'явилися, і щоб наші діти спокійно могли жити, а не думати, хто наступний в списку. Хто наступний в списку, хто ще кого пошле куди, чи що. За посиланнями такими, такі розправи, то це я не знаю.